У Волноваському районі рятувальники очистили від снарядів Другої світової війни понад 80 гектарів землі. Поблизу селища Ольгінка працювали 3 роки. Землю, що призначена для посівів, передали у користування місцевим фермерам. Деталі у сюжеті. Рятувальники знімають попереджувальні знаки з поля поблизу Ольгінки. Тут від мін часів Другої світової війни розчистили 84 гектари. Територію передають представниці місцевої селищної ради. Снарядів дуже багато. Тут у нас, як розказують наші мешканці старожили, вони кажуть, що тут було зірвано ешелон під час Великої світової війни зі снарядами. Тому їх тут багато, і вони розкидані на дуже великій території. Ми не розуміємо, вони 75 років землі пролежали на глибині більше ніж 3 метри, і який термін у них, як вони можуть зірватися, коли вони можуть прийти в дію, ми не розуміємо. Тому дуже раді, що це зробили, люди наші будуть спокійно спати. Розміновували цю територію рятувальники протягом 3 років. Роботи розпочались з листопада 17-го року. На цих роботах одночасно працювало більш ніж 20 оперативників. Під час проведення робіт було вилучено, транспортовано та знищено 6132 одиниці вибухонебезпечних предметів. В основному це були мінометні міни різного калібру, а також артилерійські снаряди від малого калібру до великого. Тепер очищеною територією зможуть користуватися фермери. Тут, звісно, да, хорошо, що люди приїхали, розмінували це все. Ну, спокійніше для нас. Тепер будемо свободно обрабатувати землю. Надія Задорожня, новини на Суспільному.